Навіть якщо ви і були колись на Балі, острів зараз не впізнати. Ну, а я тут вперше, тож зовсім складно звикнути. І до кількості поліції та військових. А їх тут тільки за офіційними даними зібрали 18 тисяч. І до контрасту між неймовірною природою, що має налаштувати на релакс, і шаленим темпом цього політичного тижня, коли всім точно не до відпочинку. Встигнути б всюди потрапити і з усіма поговорити. Розкішні готелі цими днями стали резиденціями глав держав, які прибули на двадцятку. Хтось оселився скромно, у 4 зірках. А про саудівську королівську родину, наприклад, розповідають, що вона повністю викупила на дні саміту один з найкращих готелів на Балі. Простим смертним на територію не зайти. Та ще й прихопило з собою 1000 охоронців. Чи то для безпеки, чи то, щоб похизуватися величчю. А от розкішними автомобілями похвалитися не вийде. Уряд Індонезії на дні двадцятки розпорядився перейти на електричні авто. Тож всередину зони, де проводиться саміт, можуть потрапити лише автобуси та машини із електродвигунами. Це стосується і делегації, преси, що з'їхалися з усього світу. Хтось має офіційний статус, супроводжує президентів, хтось прибув сам. Зазвичай на двадцятку збиралися журналісти, які пишуть про економіку. Адже і сама зустріч була присвячена суто економічним питанням. Але зараз інакше. Представники медіа обов'язково говоритимуть і писатимуть і про війну, і про ситуацію в Україні. Ми дуже детально висвітлюємо хід цієї війни в Україні із самого її початку. І максимально цікавимося будь-якими темами, які з Україною пов'язані. І я хотіла би про це дізнатися так багато, як тільки зможу протягом Великої двадцятки. Я про війну в Україні сама не писала, але ця тема для всіх нас є цікавою. Адже бачимо, війна між Росією та Україною викликає серію проблем і конфліктів і в інших частинах світу. І ми це бачимо. Через війну і те, що вона змінила світ, українська тема протягом цих днів буде постійно обговорюватися на Балі, переконує дипломат, який представляє Україну в Індонезії. Звичайно, буде українська тематика. Вона буде домінувати, я в цьому не сумніваюся абсолютно. І дуже важливо розуміти, що при предметному розгляді війни в Україні світовими лідерами мають прийматися, ухвалюватися конкретні рішення. Не просто обговорення, що відбувається і що з цим далі колись робити. Це мають бути предметні, дуже конкретні рішення. Але якщо країни ЄС чітко називають війну війною, агресію агресією, то, і це теж не секрет, серед учасників G20 є держави, які розмито говорять про конфлікт, бо побоюються зіпсувати відносини з Росією. Їх марно просити про зброю. Тож українські учасники дискусій сподіваються переконати представників таких держав хоча б обмежити торгівлю з Росією. Єдиний спосіб для того, щоб світ мав що їсти. Єдиний спосіб для того, щоб у нас було чітке передбачення майбутнього, де буде процвітання, це перемогти в війні з Росією. І ми готові це робити, ми це робимо, але нам потрібна підтримка. І якщо ви не готові підтримувати нас зброєю, якщо ви не готові підтримувати нас грошима, підтримайте нас санкціями і тим, щоб не давати Росії можливості продовжувати війну. З неофіційних розмов з учасниками делегації, зокрема американської, я почув, що тема України буде максимально широко обговорена під час двосторонніх зустрічей, зокрема між президентом Байденом і Ердоганом і Сі Цзіньпіном. Із засідання Великої двадцятки, Балі, Індонезія, Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, подробиці для марафону «Єдині новини».